Завдяки наступним героям маю сьогодні приємність згадувати про видатну, геніальну нашу землячку, співачку досвітніх вогнів Лесю Українку. Попри те, що народилася вона у Звягілі, нині Новоград-Волинський, дитячі роки провела у Луцьку та селі Колодяжному, що біля Ковеля. Якраз білий і сірий будиночки у Колодяжному, де жила сім'я Косачів, стали одним з культурних туристичних магнітів нашого краю. Звісно, що внаслідок тривалої експлуатації та дії природних факторів, з часом будиночки стали потребувати негайного втручання з боку реставраторів, простіше кажучи, ремонт. І держава не стала стояти осторонь, а виділила 11 мільйонів гривень на реставрацію будиночків, оскільки садиби у Колодяжному – пам'ятка історії національного значення. Реставрувати пам'ятку – хоча ні. Правильніше сказати, освоювати кошти взялося підприємство «Житлобуд-2». Трудно вірить, щоб погану одіж могла носити якась ідея гарна, писала колись Леся. А у нашій ситуації так і сталося. Ідея – супервиконання, ну, м'яко кажучи, так собі. Якщо чесно, лайно псяче. За кілька місяців після здачі об'єктів на стінах почали з'являтись тріщини. Просідала підлога і повилазила купа інших будівельних провтиків за 11 мільйонів гривень. І знаєте, що сказав підрядник? Погода поганою була. Серйозно. Чомусь одразу про поганого танцюриста згадалось. Взялись переробляти, переробили. І що? А вже швидше, вже за місяць часу пішла павутина тих же нових тріщин по стінах. Представник виконавця робіт приїхав, з усмішкою відреагував на скарги директорки музею. Та ну, не може бути. Подивився, побачив. Може бути, більше того є. Однак назвав проблеми мізерними і пообіцяв усунути. До слова, вже втретє. Цікаво, чергові усунення вже через тиждень треба буде усувати, чи ще раніше? Хезе. Казав, що надовго. З того приводу теж є цитата у Лесі Петрівни. Ту брехеню, що справдиться, всі правдою зовуть. Поки ж на правду всі слова житлобудівців нагадують нову брехню. І дуже слабо віриться, що вона має шанси таки правдою стати. Хоча... якісь шанси, напевно, таки є, бо халтурною реставрацією за 11 мільйонів уже зацікавилась і поліція. Щоб з того приводу сказала співачка досвітніх вогнів, поки біди не знатимеш, то й розуму не матимеш. Мо тепер і з'явиться, якщо не розум, то хоч якась відповідальність у безвідповідальних реставраторів за 11 мільйонів гривень. Тому ні. Я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надії таки сподіватись... Три крапки. Поживем, побачимо. І поки від таких реставрацій хочеться не тільки цитувати Лесю, а й матюкатись хочеться. Так, давайте, щоб я по 100 разів не повторював. Якщо не підписались, просто зараз робимо це, зробили. Треба ж, правда, щоб такі новини бачили побільше людей. Так отож, серйозно, не сачкуйте далі дзвіночок, вподобайка, коментар і поширення. Тоді і у вас, і у нас все буде хоч трохи гаразд.